мы импортируем не первый год товар, то есть мясо сырье со стран Европы, Польша, Голландия, Бельгия, Германия и так далее. То есть никогда не нарушали законодательство, всегда платили вовремя налоги, ну, как говорится, создавали рабочие места и вычисляли деньги в бюджет. Случилась ситуация из ряда вон выходящая в компании. К нам приехала очередная машина с салом. Нам какими-то неправдами инкриминируют, что мы везем мясо под кодом сала. Вот. А сделали нам фиктивную экспертизу лаборатории, которая почему-то показала, что это все-таки мясо, а не сало. Ну и заставляют, получается, нас заплатить намного больше за растаможку товара, чем, в принципе, на самом деле мы должны это сделать. Ну и вот. На скидки больше конкретно? На скидки больше, ну, порядка 3-4 тысяч долларов. Простой рефрижератор стоит плюс-минус порядка 100 евро в день. То есть у нас машина стоит, дай бог памяти, с 3 числа, сегодня 15, то есть 12 дней, это уже 1200 евро. Ну, понятно, что это никого не волнует, кроме нас самих, вот и все. То есть мы даже не можем попасть к своему товару, хотя наш брокер, толстушка, пыталась проникнуть, пыталась писать заявление, дабы взять анализы на повторную экспертизу, на независимую, аккредитованную на таможне, на этой. Ну, нам никто не позволяет этого сделать. 3 грудня я оформляла саму свою букву замороженную. Фірма «Глікон», місто Дніпропетровськ. Призовний інспектор на мобільний телефон і повідомив, що приїде мобільна оперативна мобільна група з Києва, і вони хочуть розвантажувати товар. Чи зможу я організувати кар, ну, відповідне обладнання, щоб цей товар вийняти з машини і його перерахувати. Я прийшла до нього на пост, відповіла, що цього робити не буду, тому що на вулиці 0,2 температура, ми не зможемо підтримати температурний режим, тобто товар буде непридатний. Значить, вирішили, що приїдуть на термінал і оглянуть на терміналі. Сказали відкривати машину і одному із оперативної групи залізти в машину і оглянути товар. Він поліз в машину всередину, підняв один, розкрив, значить, він в тому, що був в одязі. Він заліз без перчаток, без медичної книжки, без нічого, ножем, який висунув з кармана, невідомо, що там було, які він мені спори просіяв на те сало, розрізав поліблок і підняв його, і показав мені, що були наявні такі рожеві невеличкі волокна м'яса. Він взяв ці волокна м'яса, саме м'ясо, це волокна м'яса, зрізав їх чуть-чуть, виліз і показав мені, ну, тицьнув лице 5 грудня. Мені позвонив інспектор Молчанов і сказав, що підписатися в акті відбору зразків, тобто вже порушення. Акт не був складений в той же день, 3 грудня. Я його побачила лише 5 грудня і мені сказали його підписати заднім числом. Ну, я написала в тому акті, що я відмовляюсь підписувати, так як відбір зразків був не санкціонований, ніхто ніяких документів мені не показав на підставі, чого вони відбирають зразки. І, по-перше, були порушені санітарні норми. Іде затримка масла, затримка товарів Європейського Союзу, включаючи Данію, Польщу, Німеччину. І ця ситуація виходить з-під контролю, бо тому що затримані вантажі безпідставно. Підприємці стверджують, що відбори взірців проводяться з порушенням правил. Крім того, це все робиться за свавілля певних посадових осіб. Якщо це далі продовжиться, весь бізнес, який фактично на митному посту Луцьк формує основні платежі до бюджету, втече на інші митниці. Прошу, будь ласка, не знімати. В 3 годині прийдете, і ми вам дамо відповідь. Ми проінформували керівництво, що в нас ситуація на посту дуже серйозна. Напряжена, да? Так, надзвичайно. Надзвичайно. Вибухова, можна сказати. Будемо їхати, тому що нам пообіцяли включитися в дану ситуацію. Добренько, Віктор Бронислав, скажіть, будь ласка, ми можемо зустрітися в губернатора сьогодні? От Володимир Петрович пропонує нам спільну зустріч, спільну нараду. Як ви на це дивитесь? Я сьогодні вам при зустрічі розповім, що я з ними вже домовився. Ви більше трогати, поки наші сумнівні будуть. Як то трогати не будуть, не розумію. Ну, я не буду по телефону про це розмовляти, зустрінемося, я вам розкажу. На минулому тижні у нас також відбулася робоча зустріч з вами. Я озвучив вам проблеми, які почалися в Луцькому посту. Пройшло понад тиждень, проблеми не закінчилися, проблеми тільки збільшилися. Я казав щодо затримки вантажів. Бізнес вважає, що ті затримки проводяться нефахово.
з порушенням правил і з порушенням чинного законодавства. Автомобілі до сих пір стоять, не розмитнені, не розвантажені. Проблема існує, проблема піднята на рівні держави, губернатора і так далі. Ми не згідні з діями цих оперативних груп, що здійснюється під керівництвом пана Моргуна. От ми це декларуємо. Ми стверджуємо, що повні несенітниці вашими працівниками під їхнім тиском робляться на папері, ставляться підписи повністю незаконні. Ми прекрасно розуміємо, що ми через суд це все оскаржимо і докажемо, але основна мета така цих людей зупинити бізнес, поставити на коліна, кошмарити бізнес, як каже Гройсман, щоб підприємці задумалися, чи не почати давати якісь там, вибачте, взятки, так, щоб тільки нормально працювати, як завжди. Згідно якого законодавства ви кажете, що незаконно? Даєте номер нормативного акта, яке порушує сьогодні митниця, так? А не говорите зі мною огульно і в присутності там, моїх підлеглих і так далі. Що митниця робить неправильні якісь кроки, да? Митник, кожний митник, да, несе персональну відповідальність за свої дії. Існують відповідні правила, по яким живе держава. Да? Мені вірить, скажіть, будь ласка. Послухайте, ви коли замитнювали товар, ви бачили код товара, який там вписаний? Да, бачив, у мене їхало 5 машин, залишилась одна. Одинаково їхали з одного заводу. 4, секундочку, можна, да, пример. Значить, Фоп Мельничук сидить. Будь ласка, будь ласка, не згадуйте про тих 5 машин, тому що вони не відкривалися. А що мені робити? Відкривались всі. Не всі відкривалися. Не всі. Всі відкривалися машини? Був фізичний огляд і відбивалися взірці. Так, на всіх 5 машинах? До початку митного оформлення. Під час митного оформлення треба глянути, спрацювали ризики чи ні. Так. Ризики спрацьовують вибірково. Ви повинні виключити камеру. Я запитав, ви хочете відвертої розмови? Так. Виключіть камеру. А що вона заважає? Я хочу відверто говорити. Як людина. Ви ж посадовець. Правильно, я посадовець, я дію як посадовець. Я вам розказав, згідно свого, як посадовець, як потрібно сьогодні діяти. Документ є, ми бачимо, що це то-то, то-то, бачимо, що є в наявності. От і все. Бачимо пісні, в міськість в салі пісни, в міськість пісних частин. Ми це бачимо, фіксуємо. Вони ці взірці пішли на лабораторію. Лабораторія підтвердила, що це так. Відбулось класифіційне рішення. Ніхто нікого ні в чому не може ні звинувачувати, ні казати нічого. Може, вони самі не знали, що у них є, їде таке в машинах. Кого владелец груза зараз потік машині своїх товару? Питайте в митному інспекторі. Скажіть, будь ласка, можна ли це зробити? Дуже хочеться, соскучився вже. От пройшло багато часу, пора би побачити, що там. Переживаю. Можна? Ми її проводимо. Зона митного контролю. Вона в своїй машині середині зона. Вона знаходиться на території зони митного контролю. Подивитися, начальник митниці сказав. Можете повне право піти і подивитися. Так? Правильно. Але потім, коли ми спілкувалися, говорили, що чого ж ви тоді не знімали, не фіксували це. Ви в машині все можете, що хочете. Ми зайдемо в машину, ми будемо знаходитися на своїй власності. Це було під час відбору зразків. А зараз так не можна. А чим це заборонено? Можете йти і подивитися.